розбирають довгоочікувані хібуки. Це терапевтична іграшка, яка стане для малечі надійним другом та помічником. Іноді можна щось робити, якісь домашні справи і вивчати уроки, так робити. А він сидить ось так разом з вами. Вам приємно та затишно. Над методикою працювали ізраїльські психологи. З 2006 року хібуки допомагав дітям багатьох країн світу переживати травми та відновлювати психічне здоров'я. Проєкт працює і в кількох областях України. І вперше на Донеччині. Коли її ось так тримаєш, то дійсно здається, що це маленька дитинка. А коли ми тримаємо маленьку дитину, ми заспокоюємось. Це природньо. Піклуючись про хібуки, дитина вчиться піклуватись про себе і інших. І якщо вона навіть не проговорює свої страхи батькам ось так, то через хібуки вона може казати свої почуття, свої страхи. Кожен етап знайомства із хібуки ретельно продуманий. Усього у рамках реалізації проєкту відбувається 3 зустрічі. На першому занятті хібуки не дається. І тому ми розказуємо, хто він, розказуємо історію хібуки, хто його створив, звідкіля він приїхав. І просимо дітей написати листа до Ізраїлю для того, щоб вони теж мали можливість отримати такого песика. Після того, як чотирилапий опиняється у руках дитини, її завдання – дати новому другу ім'я та виготовити для хібуки унікальний аксесуар, що вирізняв би його із-поміж інших. А що хібуки позначає слово? Хто пам'ятає? Обіймашки. Обіймашки. У процесі знайомства із песиком діти бавляться, спілкуються та знайомлять хібуки між собою. Така взаємодія проходить у невимушеній атмосфері, аби діти почували себе розслаблено та комфортно. На дотик хібуки м'якенький. Торкаючись його, дитина відчуває тепло і затишок, а отже безпеку. До реалізації проєкту для покровських та мирноградських дітей долучилася ініціатива Метінвесту «Рятуємо життя». Я назвала його Маша, і я з ним займалась, грала, я йому ділила такі бусики. Буду з ним спати, обнімати, домиком построю. Мені дуже приємно, що він мене обнімає. Я з ним чувствую себе спокійно. Розрахований проєкт на дітлахів від 4 до 14 років. Не менш важливим завданням є й підготовка фахівців, які проходять навчання за методом хібукітерапія. У Донецькій області таких нині 3. Емоції дітей неможливо підробити, неможливо відтворити навіть. Тому що кожна дитина – це унікальність, і його сприйняття цієї іграшки теж дуже-дуже особлива. Хібуки отримають 7 десятків покровських дітлахів. Незабаром такі знайомства із песиками розпочнуться і в Мирнограді. Там на собак-обіймак очікують півсотні дітей.